Новини Вінниччини, як завжди, у цій порі. Мої колеги готові розповісти вам про найцікавіші та найважливіші події з життя регіону. І сьогодні у випуску, зокрема, говоримо про таке. Чек, будь ласка, або касові апарати обов'язкові. На Вінниччині легковик протаранив мотоблок, загинув 13-річний хлопець. Світ черепах у Вінниці. Чек, будь ласка. Із січня цього року набули чинності зміни до Податкового кодексу України. Відтепер ФОПи із другої по четверту групи мають обов'язково використовувати касові апарати або реєстратори розрахункових операцій. Усе, аби оподаткування в Україні можна було краще контролювати. У свою чергу, більшість підприємців проти таких нововведень. Чому? Розбирались наші кореспонденти. Володимир – підприємець, і він категорично проти запровадження касових апаратів. І хоч у його магазині він встановлений вже давно, бо ФОП не підпадає під другу-четверту категорії, Володимир активно бореться проти нововведень, навіть брав участь у мітингах. Каже, касові апарати просто вб'ють малий бізнес. Він працює на ринку, торгує курточками, там, шапочками. Він поїхав на 7 кілометр, купив цей товар оптом. Приехал, пошел на рынок, знает ассортимент, знает там людей, кто, кому это надо, и начинает это все реализовывать. Платит себе налог единый, 600 гривен, і все, його більше не хвилюють. Тепер же у нього йде первична документація. Йдеться про те, що відтепер ФОПи другої-четвертої груп мають вести книгу обліку. Для цього потрібна первинна документація на товар. Так високопосадовці планують боротися із контрабандою або нелегально виготовленим товаром. Когда реализация на рынке и кассового аппарата нет, можно продавать любую водку фальсифицированную, любой контрабандный товар, или товар, не соответствующий качеству, просроченный. Естественно, это для них был клондайк. Это, в принципе, должно дать хорошую поддержку такую в реализации продукции тех честных, порядочных предпринимателей, которые производят на территории Украины, которые официально платят заработную плату, налоги на заработную плату и, в принципе, выполняют бюджеты всех уровней в соответствии с законодательством Украины. Контролювати звітність мають саме касові апарати. До речі, за будь-які послуги тепер можна просити чек. Таким чином і податкова зможе бачити реальну картину оподаткування конкретного підприємця. І якщо його доходи перевищать дозволений ліміт, сплачуватиме більше податків. Саме це і не подобається більшості підприємців, кажуть фахівці. Адже тепер доведеться працювати чесно. До того ж, і касові апарати вводили поступово. Вже в 2021 році групи 2, 3 та 4 мали використовувати РРО або ПРРО у випадку, якщо вони виходили за ліміт там, близько 1 мільйона гривень доходів. Проте було важко і податковим, і контролюючим органам проконтролювати, скільки, чи вийшли вони за ліміти чи ні. І це дозволяло так ухилятися від того, щоб встановлювати собі РРО або ПРРО. От підприємцям у сільській місцевості дали більше часу. За рішенням місцевого ОТГ, касові апарати ФОПи поки що можуть не встановлювати. А от у місті податкова поки що не штрафує підприємців за відсутність реєстраторів розрахункових операцій. Втім, вже є перші попередження – з березня каратимуть копійчиною. 2 мільйони на медичне обладнання. Для лікарні у Хмільнику закупили відеогастроскоп, відеогістероскоп, автоматичний біохімічний багатоканаловий аналізатор лабораторний, колькоскоп, цифровий кардіодефібрилятор, монітор, монітор пацієнта, пульсоксиметр, укомплектований датчиком для дорослого, електрокардіограф, фотометр. Ці прилади необхідні для контролю за станом здоров'я пацієнтів, для порятунку життів, для роботи в операційному відділенні, під час лабораторних досліджень та моніторингу фізіологічного стану пацієнтів. Компанія Head Group отримала дозвіл від Державної інспекції архітектури та містобудування України на початок будівництва заводу ТОВ «Head Вінниця».
На новому підприємстві вироблятимуть лижі та зимове спорядження. Приміщення планують ввести в експлуатацію до кінця 2022 року. Про це повідомив заступник міського голови Вінниці Андрій Очеретний. Завод складатиметься з адміністративного корпусу, швейного цеху, складу сировини та готової продукції, а також виробничих приміщень. Виготовлятимуть лижі, черевики та кріплення. Підприємство, яке розміститься у створеному індустріальному парку «Вінтерспорт», стане одним з найбільших заводів компанії у світі. На ньому працюватиме 1200 вінничан. В ДТП загинув 13-річний хлопець поблизу СМТ Чернівці Могилів-Подільського району. Водій автомобіля «Рено Меган» допустив зіткнення з мотоблоком. У результаті аварії водій мотоблоку госпіталізований, а його неповнолітній син загинув на місці події. Про це повідомляють у поліції. Автомобіль поміщений на арешт-майданчик. Попередньо водії обох транспортних засобів тверезі. У них взято зразки крові для проведення аналізу на стан сп'яніння. Слідство розпочало кримінальне провадження. За правопорушення передбачено покарання до 8 років позбавлення волі. Світ черепах у Вінниці – виставка, на якій представлено 32 види рептилій з 270 існуючих у природі. Принаймні, так говорять ті, для кого черепахи стали частиною життя. Адже не закохатися у цих різноманітних рептилій дійсно важко. Більше дивіться у сюжеті Людмили Левченко. Китайський тріонікс, черепаха Мата-Мата, зміїношия, кайманова черепаха та багато інших прісноводних та сухопутніх рептилій готові до знайомства з вінничанами, щоб розвінчати чимало міфів, які про них складають люди. На виставці присутні приблизно, не приблизно, а точно 32 види черепахи і всього їх у нас по головах, якщо порахувати, 74. Є і водоплаваючі черепахи, які є хижаками, є і сухопутні черепахи, що є травоїдними. І кожна з них мешкає у певному континенті нашої планети. Кайманова черепаха – це справжній хижак. Кажуть, така може напасти навіть на людину. Саме ця черепашка відрізняється від інших видів тим, що вона є найагресивнішою серед рептилій. Вся інформація, що ми знаємо про черепах, це те, що коли вони лякаються, вони ховаються в панцир. Саме це не можна сказати про черепаху Кайманова. Тому що природа, на жаль, позбавила її можливості ховатися повністю в панцир. А це черепаха Мата-Мата – майстриня маскування. Її легко переплутати з деревом чи каменем. Саме це допомагає цій мексиканській красуні полювати. Полює вона дуже дивакуватим методом. Якщо, наприклад, взяти грифову черепашку, найбільшу серед прісноводних, в неї для полювання є такий хробокоподібний язичок. Саме Мата-Мата використовує не язик, не кінцівки, а свою потужну реакцію. Черепаха, не дивлячись на те, що зараз вона поводить себе спокійно, володіє дуже потужною реакцією. Серед черепах є й найшвидша – це аргентинська свинорила. У неї немає можливості сховатися у міцний панцир. Та їй це й не дуже потрібно, бо вона може швидко втекти. Якщо порівняти цю черепаху з іншими видами, вона не має лап. Тобто замість лап в неї в періоді еволюції сформувалися ласти. І від кігтів залишилося, від 5 кігтів в неї на кожній лапі залишилось лише по 2. Це каже про те, що рептилія їм майже не користувалася. Така виставка найбільше приваблює дітей. Разом з батьками вони можуть дізнатися багато цікавих фактів про черепах. А чим вона відрізняється від інших черепах, ця швидка черепаха? Що вони вміють плавати і швидко йти, а ті не вміють плавати і швидко бігати. Мені сподобалося вочі, ну мені все сподобалося. Черепаха, яка гріється під лампою. Вона дуже велика і незвичайна. Особливий інтерес викликають черепахи і у тих, хто тримає вдома таку симпатичну рептилію. Красновуха у мене вдома живе, смугаста така, з красними лініями, там на ній ще є жовті. Я її назвав Денісом, така хороша черепашка. Я за неї доглядаю, кормлю її. Корм там з риб, зроблений такий, з багато чого.
Подобається мені і за нею доглядати. Працюватиме виставка до 23 січня включно. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Це усі новини вівторка, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:00. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.